Добренько, це таке запитання. І якщо вже ближче до сьогоднішньої теми, я трошки повторюсь, можливо, не всіх вийшло приєднатися до нас на мітап або подивитись трансляцію. От, можливо, будуть сьогодні якісь більш цілеспрямовані запитання по цьому топіку. По суті, мені дуже пощастило, я готував цю тему як такий зріз досвіду і спостереження, які я зібрав там за останні 1,5-2 роки в нашій компанії на різних проєктах, по практикам, які використовуються, що працює, що не працює. І, по суті, це саме зробив в Dave Chaney, замість там купи статей, він зробив такий великий воркшоп з купою матеріалу і об'єднанням без практик, які існують в Go, і для чого вони тут існують. От. І це дуже прикольно, як на мене, вони показують особливості дизайну мови і особливості його використання. Тобто, як краще організовувати проєкт, як краще які підходи використовувати, як правильніше проводити код рев'ю, на які речі звертати увагу чи не звертати. Так, от, ну, якщо просто так дивитись стрейтфорд, да, підходячи до теми, то можна загуглити і нам одразу випаде там десяток посилань на tips and tricks, які є в Golang, які можна використати. Я не скажу, що прям всі з них працюють в продакшені або дійсно поліпшують maintainability коду. Більшість з них так, ну там відсотків 80, можу сказати. От, але все одно ці моменти, ці повороти або тріки можна використовувати в певних ситуаціях. От, а як визначити, коли треба вони, це якраз питання, з яким ми починаємо стикатися вже в предметній області. Тобто, зазвичай ми їх не запам'ятовуємо або не тримаємо в голові, але взагалі навіть не думаємо, що так можна якось спростити використання. Або це має якось вплив на подальший розвиток проєкту або на його підтримку. От, і щоб це зрозуміти, то треба постійно пам'ятати про основні відмінності Go від інших технологій. До речі, я буду вас просити, якщо там у вас є якісь питання, зауваження, то будь ласка, анмютуйтесь і пробуйте додавати свої коментарі. От, це було б дуже корисно. Та. І по основним принципам, які існують в Go, які притаманні Go, я думаю, що всі погодять, що це simplicity ідея за основу, тобто завжди рішення, яке обирається, критерієм є його простота. Простоту дуже, ну, simplicity, простоту, як сам термін, є два терміни, simple і easy. Та? Тобто, в принципі, для нас в перекладі вони майже однакові, але фундаментальні різниці, це можна порівняти, якщо ми там викликаємо якусь функцію або метод, або якийсь пекедж в один рядочок коду, і під капотом відбувається купа логіки, це easy підход. Тобто, коли ми не розуміємо, що реально відбувається. Simple підход, коли сам код, який ми написали, він лаконічний, він зрозумілий, і нас ну, не виникає, не вимагає від нас ніяких там подальше вивчення ситуації, да, тобто занурення, роздивляння, що там під капотом робиться. От, наприклад, час ситуації, якщо нам потрібно отримувати дані в одному і тому самому порядку, а дані зберігаються в меп, да, то нам доводиться витягати ключі, проходитись, ну, ітеруватись по всій мапі, витягати ключі, потім їх сортувати, і потім лише використовувати ці відсортовані слайси, як вже орієнтири, які ми можемо використовувати. Тобто є така відмінність. Simplicity є лише пререквізитом, якби це не означає, що в нас буде readability гарно. Да? Тобто, якщо ми будемо використовувати прості рішення readability, це вже як ми оформлюємо наш solution. Тобто, коли ми там намагаємось впихнути все там в один рядочок коду, коли ми явно продаємо dependency, коли ми явно робимо обробку помилок, коли ми з цим не зловживаємо concurrency і тим рештою. Тобто, readability – це більше стосується дизайну, як ми оформлюємо нашу кодову базу. І по своєму досвіду, на Go можна писати нечитабельний код. Так? Тобто код може бути заплутаний, незрозумілий, з яким буде потім важко працювати. І код, який заплутаний, незрозумілий, з ним не хочеться працювати. Тобто зміни в ньому робляться так лише, якщо дуже критично, дуже потрібно. І це така ознака, що цей код в майбутньому буде замінений, викинутий, випилений і забутий. Тобто якщо ми хочемо, щоб наша робота мала якийсь value і була дійсно корисна, треба придавати зусилля і робити, ну, підтримувати readability коду. І основний принцип, для чого створювалась мова, тобто це перші два, це є пререквізити для того, щоб
наша робота була продуктивна як інженера. Тобто інженери саме з кодової технології, вони більше працюють над створенням нового value, над створенням solution, а не над пошуком бібліотек, якихось трійків, над боротьбою з інфраструктурою, з тулсетом, щоб це все збілдувалось, протестувалось, прогналось лінтери і так далі. Ну, дехто взагалі цього не робить. Ну, але якщо ми канонічно підходимо до цього всього, да, то в нас купа активностей, які забирають наш час і, в принципі, не несуть value для бізнесу. І про це треба пам'ятати. Тобто, якщо ми будемо користуватися цими принципами, нам, в принципі, нам вже буде простіше визначати підґрунтя, чому якісь принципи були вибрані і як вони працюють. Ну, і, звісно, самий простий момент, з чого ми можемо почати, це з ідентифікаторів, як ми вибираємо їх. І я скажу, що я тут теж на перших, ну, коли ми створювали проекти, ми використовували неправильні підходи і були неправильні гайдлайни і стандартно прийняті навіть в команді. Тобто іноді назви імен були занадто там короткі або занадто спрощені, і це не давало от того ясного, чіткого меседжу, що всередині зберігається. Тобто, да, ім'я має бути стислим, тобто, зрозуміло, так? Тобто, коли ми не використовуємо там великі-великі пояснення в імені, от, воно має бути достатньо описовим, щоб ми по назві могли зрозуміти, про що йде ось мова і що всередині зберігається. Тобто, це дуже важливо, коли ми читаємо код, ми розуміємо, які значення зберігаються, з якими значеннями ми оперуємо. І код – це не та технологія, яка там бореться за те, щоб в нас було більш там розумна або кмітлива, да, рядочка коду, яка там дуже продуманий. Год – це не та технологія, де ми намагаємось мінімізувати або оптимізувати кількість рядочків коду в програмі, або слідкуємо за розміром нашого source-коду в репозиторії, бо скільки він зберігається, або скільки часу нас займає те, щоб натайпати це в едіторі. Тобто це все не є метою технології. Тобто мета – це підтримувати simplicity і readable код. От для цього треба слідкувати за неймінгом. Для прикладу, я сподіваюся, вам достатньо якісно видно. Це невеличкий приклад коду. Ми тут маємо структуру person з неймом і age, і функцію average age, яка рахує середній age людей. Що тут цікаво, можна відзначити по ідентифікаторам. Те, що ми передаємо, ну, робимо достатньо змістовний, використовуємо синоніми для того, щоб описати сигнатуру функції. Бачите, що ми тут беремо не persons, а беремо people, які, ну, в принципі, є синонім для цього. І знову ж таки, не скорочуємо там до одної, до двох літер, щоб з цим було легше працювати і читати в коді програми. Через таке форматування, на жаль, непомітно, що тут є відступи, да, в баді цієї функції, цього методу, функції, да, розбита на три частини, тобто у нас є передумова, яку ми перевіряємо, потім основний блок computation, і потім блок вже повернення результату. Далі. Є count і sum, в принципі, це локальні змінні, звісно, ми можемо тут оптимізувати наш solution і count, просто порахувати як довжину цього слайсу, який нам приходить. Та сам будемо ітеруватися, накопичувати. Ми могли назвати це через C там, і S, але це вже була втрата цієї readability. Нам було важче читати цей код і вимагало більше там когнітивних зусиль, щоб його зрозуміти і працювати з ним далі. P, отут якраз те скорочення, яке нам підходить, тому що час життя, ну, або час роботи, або аналізу цієї зміни, він достатньо короткий, тобто скоп лімітований. Тому ми можемо тут використати скорочену назву. По цьому питання, думаю, немає. Чи, можливо, хтось ще помітив якісь особливості по неймінгу, які тут були використані? Окей, вважаю, що ні. Контекст теж важливий в іменуванні, да? Тобто наші зміни, вони не існують в вакуумі, вони завжди існують з якимось контекстом виконання, тобто в програмі, посередині, в якихось окремих місцях. Наприклад, у нас є така домовленість неявна, негласна, що для індексів в циклах ми використовуємо i, j, k. Ну, я не знаю, звідки це пішло, у мене це пішло, напевно, ще зі школи.
І ми до цього до того не звикли. Тобто рідко щось інше використовується для індексування, або, наприклад, ці зміни намагаються. Ці індифікатори не використовуються для неймінгу якраз якихось інших параметрів. Наступний момент, приклад сигнатури функції, знову ж таки. Хоча у нас тут і є змінна індекс, як бачимо, тут не бажано проводити таке скорочення імені, тому що ми втрачаємо розуміння, що відбувається в функції, які параметри вона приймає, і отже, як воно працює. А в даному випадку тут приймається Object ID, в принципі, може скоротити до OID, і це вже достатня семантика. І індекс теж необхідний для виконання даної функції. Якщо ми скорочимо на OI, то потрібно буде занурити всередину, дивитися на використання цих змінних і згадувати, ну, або розбиратись самою логікою. Це не бажано робити, тобто пам'ятайте про це. З приводу додавання в неймінг типів, ми це теж проговорили на мітапі, тобто в деяких мовах програмування є такий концепт, що в нас може там бути параметри, які приходять від юзера через get-параметри, тобто в форматі стрінги, потім ми його конвертуємо в формат інтежер, ну і працюємо. Так? В принципі, є така спокуса назвати, що у нас там це page str, page просто і так далі. От, завжди будьте обережними з цим. І от, наприклад, як в цьому випадку у нас є users map. Цей меп є надлишком, тому що ну, він не додає додаткового змісту, що ми зберігаємо, да? Тобто про сутність даних всередині. Тобто users від users map не сильно відрізняється, якщо ми там зберігаємо юзерів по стрінговим ключам, по інтовим ключам, ми про це розберемось, нам і едітори в цьому підкажуть, ну і в принципі компілятор підкаже, скаже, що чок, там в тебе взагалі то рядочок, а не число в якості індексу. І знову ж таки, ми ніколи не зможемо напутати і, наприклад, записати companies user або в user записати company. Тобто строга типізація нас захищає в цьому етапі. Так, тому намагайтеся уникати, і коли ви хочете дописати там str, там int або ще щось, та завжди подумайте, і скоріше за все буде більш оптимальна, більш лаконічна назва, яка підсвітить значення, яке буде зберігатись в даному ідентифікаторі. Добре. Наступний приклад, коли ми зловживаємо, або ну, вже надлишково йде використання повного імені, це коли в нас є явний тип конфіг, та, і ми тут називаємо зміну таким самим типом, таким самим чином. Тобто сигнатура нам і так каже, що там буде конфігурація. По-друге, знову ж таки, є таке правило, якщо використовувати short notation, ну, тобто короткі назви, то використовувати їх однакової довжини. Тут би було, до речі, написати C або conf, або C, ну, от, якісь скорочення вже використати, да? Щоб було більш лаконічніше. І ще один випадок, це коли у нас є package context, да? Наприклад, контекст. В ньому є така сутність, як контекст, в якому ми можемо працювати, і ми ще і зміни називаємо таким чином. Чим це в цьому є недолік? В даному випадку змінний ідентифікатор зміни у нас буде перекривати ідентифікатор пекеджу, і ми не зможемо ним користуватися всередині. Якби уникайте таких перекриттів, перевизначень. Це, ну, знову ж таки, компілятор вам підкаже, якщо щось не так, але це може бути все ж проблемою і джерелом якихось баг, особливо якщо ви користуєтесь методами зміни, а не функціями з пакету, хоча ви думали, що це воно. Отже, контекст, стандартне скорочення, CTX, і feel free to використовувати його. Так, з цим проговорили. З приводу consistent name and style, змінні одного та самого типу можна назвати по-різному, але якщо ви працюєте в проєкті, ну, зазвичай ми працюємо в проєкті, ми працюємо на дні, домовитись про якийсь загальний стандарт і використовувати їх загально однаково сюди. Будь це ресівер ознакою та в методі, або це зміна як параметр, або зміна в коді, або глобальна зміна. Використовувати один підхід, це, знову ж таки, спростить розуміння, у вас вже буде око перестріляне, ви будете читати код і одразу розуміти, про що йде мова. У вас не буде каші в голові. Тут я хотів запитати, скільки варіантів декларації змінної, та я думаю, що
Здогадую, що їх може багато бути. Так? Є у нас Shot Notation, є нотація через VAR, і з ними можна гратися. Так? Тобто ним можна міксувати, і навіть автори Гоп признали, що ну, напевно це було вже помилкою в дизайні, що ми дозволили таку варіативність. А насправді варіативність це потрібна, бо в нас розділений процес декларування і вже ініціалізація зміни. Це прикольно мати таку фічу. Я не знаю, як без неї було б. От, і коли в нас йде декларація, знову ж таки, компілятор за нас автоматично сетапить zero values, ці ідентифікатори. Це теж корисна річ, не можна користуватися. І є різниця, коли ми створюємо, наприклад, порожній слайс через make або через ініціалізацію, просто через фігурні, порожні фігурні дужечки, та, то в нас вже буде локація, в нас вже буде ініціалізований слайс з нуль елементів. Коли ми декларуємо слайс просто як от цей varthings, слайсінги, це є nil, тобто там ще не відбулася ініціалізація, пам'ять ще не виділилась, і це трошки інше значення, яке зберігається всередині. Отже, загальне правило, коли ми працюємо з об'явою змінних, ми пам'ятаємо, що якщо змінна може, є варіації, варіанти в лозі, коли вона не буде ініціалізована, ми використовуємо повну нотацію. Коли нам потрібно вже працювати з значенням, ми використовуємо short notation. Тобто тут немає потреби писати var x там дорівнює. Коли потрібно, ще може, коли потрібно писати var ідентифікатор тип дорівнює, це коли ми хочемо задати цьому ідентифікатору певний інтерфейс, а робити ініціалізацію через якийсь конкретний тип. Коментарі. Давайте я зараз перевірю, чи я нічого не пропустив, що я хотів вам сказати. Так, напевно. Ага, по ідентифікаторам ще забув з приводу конкретних типів. Коли ми вказуємо от такий перший notation, от var x in дорівнює 1, він має використовуватися або може використовуватися для того, щоб звернути увагу іншого девелопера на те, що тут відбувається щось таке непривичне. Ну, з інтом це не той приклад, звісно, інт це common way. От, наприклад, якщо там було б unsigned 32 і зберігався якийсь зміна через hexagonal case notation, то ми б знали, що цей ключ за щось відповідає, і він потрібен нам саме в такому типі, саме в такому value. Да, тобто це в окремих алгоритмах, в окремих слайдах можна таку річ використовувати. Про коментарі. Хороший код, він має багато коментарів. Поганий код вимагає багато коментарів. І от тут треба розрізняти якраз ці дві різниці. Тобто Go, особливо GoLinter, GoWet, він просить нас коментувати всі експортовані змінні методи, типи, все, що в нас є. Це є стандартним. І от цей тип коментарів, він має відповідати на питання, а що, власне, ця річ робить? Тобто для чого вона нам потрібна? І в принципі, принцип про коментарі, про експортовані методи і функції зрозуміло. Наступний тип коментарів – це коли ми хочемо пояснити, як щось відбувається. Тобто у нас якась є комплексна логіка всередині, і ми просто пояснюємо, що, для чого ми робимо це, як ми це досягаємо потрібного результату. Ще один коментар, тип коментаря, який теж може використовуватись, коли ми хочемо пояснити, а взагалі навіщо ми це робимо. Тобто деякі речі в коді можуть бути неочевидними, наприклад, там, ми ініціалізуємо якусь конфігурацію з нулем для того, щоб вимкнути якусь частину функціоналу. Та й щоб, знову ж таки, уникати занурення в цей код і розбирання кожного разу, ми можемо залишити це в вигляді коментаря. Ще такий порада на майбутнє, да, коли ви бачите код і вам хочеться його додати коментарів, щоб додати пояснення, подумайте, можливо, можете змінити дизайн самого solution, щоб цей коментар був не потрібен, а код став більш зрозумілим. Ну, по суті, код на Go, він є self-document, і ну, якщо не можете його читати, якщо вам складно його зрозуміти, напевно, це проблема не в коментарях або їхній відсутності, а проблема в самому рішенні. В самому коді. Код дуже яскраво це підсвічує і дає нам зрозуміти.
Так, я сподіваюся тепер буду частіше писати коментарі і робити це більш ґрунтовано і усвідомлено. Пекеджі у нас є мінімальною одиницею в Go. І, по суті, це є міні-програма. Тобто все, що нам потрібно, має знаходитись в одному пекеджі. І бажано, щоб цей пекедж мав якусь single responsibility, яка відображається в його назві, тобто що він робить. Так, ну, ми зараз про це пройдемось, так? Що у нас пекедж починається з ім'я. Ім'я пекеджу мають слідувати тим самим правилам, що і ім'я наших змінних. Тобто описувати, для чого він потрібен, що він робить, мати, ну, бути змістовним, коротким, self-descriptive і так далі. Бажано, щоб ім'я пекеджу була унікальним. Якщо воно не унікальне, це каже, що у нас є декілька пекеджів, напевно, вони відповідають за подібні речі, і, можливо, їх варто навіть об'єднати. Це теж звертайте на це увагу. Ну, і намагайтесь уникати дженерік якихось назв. Ну, ми зараз про це теж поговоримо. Так, якщо ви бачите, у вас є пекеджі типу Base, Common, Util, то це говорить про те, що або ми не сильно достатньо продумали дизайн, та й нам було легше додати якийсь третій пакет, щоб розв'язати циклічну залежність. Ого, ви ж пам'ятаєте, немає проблеми скопіювати невеличку функціональність. Це окей. Да, мати 100-500 залежностей, це не окей. От, тож, якщо ви використовуєте часто якісь функції хелпери там, по сортуванню, по пошуку елементів, ви не хочете весь час писати свій метод, щоб виводити мапу значень в відсортованому порядку, окей, зробіть для цього функцію, та, і якщо вона вам потрібна в декількох місцях, то скопіюйте її. Зазвичай це не така велика дублікація коду між пакетами відбувається. Також, наприклад, ми зіткнулися з проблемою, там, де потрібно ініціалізувати константи, як їх прокидати, і щоб не створювати в цих константах циклічні залежності також. От, просто продумуйте, особливо якщо ви там використовуєте Clean Architecture, да, вам достатньо легко можна прослідити, що у вас є доменом, звідки воно йде, і що є там незалежними пекеджами, які пекеджі там ще покладаються на інших і так далі. Тобто це теж є ознакою вашого дизайну якісного. З приводу логіки організації всередині, це наші if condition. Перше те, що є гарним якби стилем, це використовувати error flow, тобто, ну, по success flow, тобто перша помилка, яка виникає, вона припиняє виконання. І це якраз влече до собою, що ми маємо декомпозувати, розділяти складну функцію на більш прості, і, ну, щоб тримати їх осяжними, там, в принципі, в кількості рядочків коду. І в кінці у нас знаходиться, якщо ми функція виконує до кінця, то, в принципі, корисна дія була в самому кінці, коли всі перевірки пройшли, коли там всі саб-операції виконались. В кінці ми вже завершимо виконання там сексесом, успішним відповідям. Це дозволяє також уникати else-стейтментів, ну, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це те, що впливає позитивно на наш, то, як ми читаємо код. Ну, і ви пам'ятаєте, що ми більше читаємо код, ніж його пишемо, насправді. Те, що ми можемо організовувати нашу логіку з приводу zero values, враховувати, що в нас там слайси можуть бути порожні, може бути nil, що канали можуть бути nil, ну і такі самі речі. Да? Тобто, що в нас мінімальне значення, то, наприклад, в integer flow це є zero, і навколо цього будувати не є великою проблемою. Так, і наступний елемент це намагайтесь уникати зберігання стану. Ну, а стан це є, по суті, не те, що global, ну, global variables, вони можуть бути експортовані, експортовані по-різному. Знову ж таки, додавання стану це погірше тестування коду, його розуміння, ну, і, в принципі, роботу і підтримку цього коду. В принципі, по організації пекеджів це, напевно, все. Вань, можна 5 копійок? Так, да, звісно.
Смотри, ну, первое замечание – это package level state. В принципе, это самый простой вариант организовать singleton. Это Да. сделать какой-то объект, который работает на уровне пэкэджа. То есть Да. это вполне допустимое рабочее решение. И второй момент – это еще тоже по именованию. То есть, ну, мне это чаще всего линтер подсказывает, если начинаешь называть переменную с именем, с тем же именем, как у пэкэджа, линтер обычно сейчас начинает ругаться и подсказывает, Да, что да. будет неудобно обращаться. Да, вони вже це підказують. Ну, з приводу пакетів, це ми, напевно, трошки далі продовжимо, я не пам'ятаю, але дякую, да, за зауваження. В принципі, лінтери зараз стаються розумніше і розумніше. Я бы хотел тоже немножко еще добавить. Я сталкивался с такой практикой, когда пакеты в проекте называются так же, как пакеты в стандартной библиотеке, и это становится проблемой, потому что появляются алиасы, и они от пакета к пакету разные. То есть в одном пакете, грубо говоря, HTTP может являться локальным пакетом, а в другом пакете того же самого проекта уже HTTP является тем HTTP, который в стандартной библиотеке, а тот, который локально имеет алиас. Это создает сумасшедшие затруднения потом, поэтому вот большой такой нотис, типа, следует избегать имен, которые уже есть в стандартной либе. Так, ну, бо ми таким чином самі собі створюємо потім проблеми, які треба вирішувати. Ну, я пам'ятаю, що така проблема у нас була, коли ми щось з логером намутили, я теж був лог із пакета і лог як переменна, по-моєму. Не пам'ятаєш? Ну, з логування, мені здається, це стандартна фішка. Ну, тобто, в принципі, основний підхід логерів – те, що вони призначають стандартний пакет лог і використання його. От, а з приводу синглтонів, я ж не кажу, що типу, не можна використовувати. За дизайном, в принципі, за синтаксом мови, global variable можливі. Та? І коли вони правильно налаштовані, захищені, там, продумані, це окей. Але намагайтеся якомога менше їх використовувати. Бо ну, можна ж, в принципі, всю логіку написати на глобальних варіблах і логіку імплементації ще не зв'язати. Тобто є... Це більша зв'язність в проєкті. От, до цього веду. Але та, іноді вони потрібні, іноді без них ніяк. Ну, це як будувати конкуренції лише на каналах. Тобто, да, у нас ще є і shared memory, хоча це не є без проєкту. Добре, дякую, хлопці, що долучились. Продовжити далі. Так, з приводу організації структури проєктів в нас був цілий... не знаю, багато там просячих, і Валентин розповідав на початку року про це, і на попередньому етапі у Львові у нас піднімалась тема, яка стосувалась дизайну, і, в принципі, наскільки архітектура solution впливає на організацію проєкту в цілому. Та є багато різних підходів, ну, але зараз спробуємо пройтись по, ну, знову ж таки, дуже коротенько, по основним принципам, які в них є. Я думаю, що... початковий момент, що ми починаємо з одного пакету і рухаємось по мірі, не знаю, розвитку проєкту. Ну, якщо, звісно, ми розуміємо, що у нас вже стапиться великий проєкт, що якась платформа буде готуватися, у нас є вже приблизний дизайн, ми можемо зробити декомпозицію, то окей, ми починаємо рухатись не з одного пакету, а з декількох пакетів. Та, ну, зазвичай, ми не створюємо під кожен новий файл окремий пакет. Коли у нас ще нічого немає, коли не продуманий дизайн, коли не зрозуміло, з якими сутностями будемо працювати. Го розподіляємо логіку по файлам, власне, в одному пакеджі. Ну, те ж саме HTTP, приклад. В HTTP пакеджі є і клієнт, і сервер, і, ну, купу різних речей. Та? І це все в одному пакеджі. Там, пам'ятаю, порядка 15 тисяч рядочків коду, там, 50 файлів, десь так. От, тобто там велика кількість логіки, яка просто розподілена по файлам і знаходиться в одному пакеджі. З приводу тестів, знову ж таки, використання юніт-тестів нам дозволяє краще знаходити, ну, швидше знаходити, де виникла проблема, де зламалась нестрегресія, ніж коли ми запускаємо якийсь там юніт або функціональний тест, який екстернал, в принципі. External теж можуть бути юніт-тестами, це по-перше. По-друге, вони можуть працювати лише з паблік-функціоналом. Тобто, якщо ми десь там погано продумали дизайн, на external-тестах нас це випасть. Але, знову ж таки, легше писати internal-тести, і, ну, в цілому вони простіше і швидше виконуються. Але тут такий so-so, і туди, і туди.
З приводу internal package, це можливий варіант організації структури проєкту, коли ми дефайнимо саме пас в шляху internal keyword. Це каже, ну, по суті, це є директорія, по суті, це є package, він буде порожній, напевно, так? Я не знаю, якщо туди ще пихати якусь логіку, це було б дуже дивно. От, але на рівні рантайму, на рівні компіляції Go забороняє використовувати цей пакет вище за ієрархію. Тобто ви зможете використати його лише на рівні, де він знаходиться, не вище. Це дозволяє якби скрити логіку від зовнішнього використання. Ну, тут якраз не package main, більше до функції main, я думаю, відноситься. Та, тобто все, що знаходиться на смені, це майже неможливо протестувати, це дуже важко. І, в принципі, main як функція, як entry point нашої програми, нашої логіки, його задача там проініціалізувати конфігурацію, там розпарсити флаги, задати всі dependency, ініціалізувати ці залежності і зашедити їх. Все, і далі запускається вже наш application, який ми тестуємо, який ми перевіряємо, з яким ми працюємо, по суті. Тобто нам немає потреби тримати великий main package. Тобто його відповідальність має бути мінімальна. Можливо, хлопці, у вас буде щось додати до цього? Ну, можна. Да, у меня про internal вопрос есть. Угу. Вот сказал, что нельзя использовать выше, начиная с какой версии. Потому что вроде как у нас получалось. Ну, дивіться, тут треба приклад якийсь, на жаль, не взяв приклад. Уявимо, у нас є директори ABC та вкладені. Та, і всі в нас задефайнен internal. От всі пекеджі, які будуть знаходитися в директорі internal і далі, їх можна буде використовувати лише на рівні ABC. Та? Наприклад, якщо в нас буде ABD, то ми не зможемо ці пекеджі з ABC internal використати, імпортувати туди. Посмотреть бы. Добре, да. Может, в следующий раз. Ну, потому что, да. Ваня, еще тут такой интересный момент возникает. Смотри, если у нас есть какой-то пэкэдж, который предоставляет интерфейс, вопрос для тестов. Где его мокать? Мокать его там, где мы используем этот интерфейс? Или мок предоставляет тот же самый пэкэдж, в котором мы это делаем? В котором реализован этот интерфейс? Є по-різному. Тобто тут треба розуміти, для чого цей мок потрібен. І як часто він буде використаний, наприклад. На мою думку, знову ж таки, я не знайшов тут якогось best practice або описання, як це краще робити. То якщо мок використовується в декількох пекеджах, ну, можливо так, да, що ми там пишемо якийсь storage або якийсь репозиторій, і у нас інша логіка на цей репозиторій зв'язана також. Та, то ми в цьому пекеджі визначаємо його мок, який потім буде використовуватися. Якщо ж він більш незалежний, ну, тобто, в принципі, сам для себе мок визначає, то тоді цей мок можна визначити в тестах. Тобто в тестах виноситься все те, що не використовується в інших, може бути використано в інших тестах. Бо тести можуть запускатись незалежно, ну, тобто ми не маємо суто логіку, яка пов'язана з тестами, запихувати і розташовувати в тестах. Тобто ми так робимо їх залежно. Залежність зрозуміла, на якому рівні виходить у нас. Окей. Спасибо. Добре. Ну, ми насправді приходимо ще більш цікавому запитанню, да? Тобто по API дизайну, і тут під API дизайн я не маю на увазі там Web API або REST API. API це той контракт, який ми надаємо на рівні нашого solution. Тобто, по суті, у кожного package є свій API. Все, що ми експортуємо, все складає наш API. Та, і тут теж дуже важливо слідкувати за тим, що ми робимо і для чого це відбувається. Тобто будь-які помилки в API, вони виповзають з часом, ну і зазвичай їх набагато важче буде усувати, особливо якщо ви вже зав'язані на якісь контракти, тобто вже хтось інтегрувався з вашим API, і ви не можете його просто так зламати. Добренько, на рівні функцій, які приймають декілька параметрів, от, які є тут поради, які є моменти. Да? От ми бачимо дві функції, одна функція максимум, одна функція, яка копіює файлики. В принципі, ну, на перший погляд, це нормально. Так?
Але якщо подумати, що буде, якщо ми сплутаємо значення або якщо ми поміняємо значення. Тобто для функції максимуму результат буде такий самий. Чи буде такий самий результат, якщо ми сплутаємо параметри функції copyFile? Ну, напевно, що ні, і ми втратимо корисні дані. Та? І добре, якщо це буде лише дебаг якийсь, та? А якщо це прийде на продакшн, і ми пропустили цей баг, та? То на продакшені буде втрачені теж корисна інформація, яку, можливо, буде дуже важко відновити. От, тому, коли ви дизайните рішення, дизайнте його таким чином, щоб ну, не можна було зашкодити. Що тут в даному випадку можна зробити? Можна зробити просто врапер над типом string, та, якийсь там source, і цей source вміє копіювати ту. Та, і тоді це буде зрозуміло, у нас не буде мішанини в параметрах, у нас буде один аргумент, і все. Ну, в принципі, та сама функціональність виконана. Наступний момент це підхід, що у нас не має бути використання ну, nil параметрів. Це більш глобальний принцип, що ми не маємо від юзера очікувати параметри, які йому не корисні. Тобто, коли ми дизайнуємо на якусь функцію, ці параметри, які передаються, це означає, що це є значимим параметром для використання цієї функції. Та, і всі дефолти і там, так далі мають бути задані якимось іншим чином і передані там, через іншу властивість, наприклад. Ще також є підход не міксувати параметри, які можуть бути занілені, з параметрами, які не можуть. Listen and serve – це якраз приклад порушення цього принципу, і що робить його трошки складнішим, з ним можна плутати і, ну, в принципі, наламати дров. Тобто, якщо ми не передаємо handler, якщо ми визначаємо через nil, буде використаний дефолтний. Ми можемо це зробити явно в коді. Також ми можемо використати будь-який інший хендлер, який нам подобається, який більш нам пасує. Тобто... Ну, смотри, якщо тут все-таки у нас передається інтерфейс, ми приймаємо функцію, то чому б нам спокійно не приймати new? Живий приклад – це append. Тобто ми append можемо спокійно передати в параметрах new. Он его сам инициализирует. А с кучей его райтеров это тоже работает. То есть, когда у тебя параметром передается nil, и он передается именно как интерфейс, то поддерживая nil-овый интерфейс, мы вполне с этим можем работать. Спорное утверждение. Дивіться, вы можете працювати. Це є неочевидним. Та? І я ж кажу, це те, що погіршує readability кода. Тобто, ну, readability, по суті, щоб розібратися, якого фіга він приймає nil, нам треба подивитися всередину, і, ага, подивіться, якщо у нас new, то там якісь дефолтні значення будуть використані, да, або якась логіка відпрацює. Тобто ідея це робити якраз явно. І тут треба бути дуже обережним. Тобто якщо ми приймаємо інтерфейс, там будь-який інтерфейс ми можемо передавати new. Це теж зрозуміло. Але ну, це не має бути от, як на рівні юзерів, що да, юзери постійно передають на нього. Тобто, якщо ми передали інтерфейс, то означає, що юзер, напевно, передасть щось, що імплементує цей інтерфейс, а не нього. Так? Ну, таке. Ну, спробуйте. Ти ж помниш, є ще неявний нього. Що маєш на увазі? Ну, смотри, допустим, ми ожидаємо інтерфейс, він у нас описан як часть структури конфігурації, і ми от тут беремо структурку із конфігурації, туди і передаємо, і вона вполне може оказатися ніловою по значенню. Тобто ми її не ініціалізували. А, ну, так, да, ніл як з динамічним типом, який визначений. Все може бути. Я ж кажу, ми на проєктах зустрічали різне. Та не завжди це є best practice. І зараз я більше топлю за те, щоб використовувати best practice, які поліпшать нам роботу в цілому. Так? А з цієї сторони ти прав, тобто тоді, якщо тут у нас прилітає new, ми просто раніше упадемо. Можливо, можливо. Це залежить від логіки. Ну, основний підхід, що в публічному API ми не допускаємо параметрів, які там використовуються там, суто для тестування. Та, ну, якогось такого міксу і конф'юзу, який визивається, мабуть, клієнтом. Добре, давайте далі розглянемо. Тут дуже цікавий приклад з тим, як ми можемо погратися з варіативними параметрами. Вироді так параметр, коли у нас функція приймає slice,
Знову ж таки, у нас slice ми можемо передати new, що має бути. Тобто дана, даний метод, він, дана функція, да, його задача працювати з набором значень і виконувати працю над ними. Сюди можна буде передавати одне значення, може бути жодного значення, ну, і так далі. От, щоб зробити цю функцію більш явною, ми можемо використати підхід, що щонайменше одне значення у нас буде передано, і решта йде опціональним. Тобто там вже ми можемо передавати 2, 3, 4, 5 значень. Тобто ми, по-перше, не вимагаємо від клієнта створювати цей слайс для одного значення, ну і залишаємо таку варіативність. Дуже прикольний трік, як на мене. Наступний момент, він, знову ж таки, давно вже був описаний і йде з принципу Interface Aggregation, коли у нас є функція Save, яка працює з файлом. Наприклад, нам буде трошки незручно цю функцію тестувати, і що буде, якщо у нас зміниться requirement і зберігати треба буде не файл, а не якийсь ресурс в нетворку, наприклад. Та? Тож ми можемо замінити файл на основні базові функції, які нам потрібні, замінивши на read-write closer interface. Окей, а сам цей read-write closer можемо спростити лише на write closer, бо для цього нам, напевно, не доведеться читати значення. І він сам буде просто, якби, ще спростити до просто writer, бо відповідальність за close ми можемо залишити, знову ж таки, на клієнті. І зробити достатньо мінімалістичну імплементацію даної функції. Слідкуйте за тим, які параметри приймаються, і намагайтесь спрощувати їх до мінімум необхідного. Це спрощить вам і зв'язність коду, і збільшить флексибіліті подальшого використання, ну і полегшить тестування. Я сподіваюся, ви все тестуєте. Error handling – це та річ, яка його комусь не подобається, комусь подобається. Та, якщо ми поглянемо на, ну, знову ж таки, як приклад функції по підрахунку кількості рядочків в файлику, то є от така straightforward реалізація через buffer reader, от, якому ми задаємо ознаку перенесення рядочку, щоб прочитати стрінгу. Збільшуємо каунтер, у нас може виникнути помилка, причому бачимо, у нас цикл нескінченний. Тобто, якщо ми досягаємо кінця файла або там помилки читання, ми припинаємо виконання, потім маємо перевірити, а що це власне за помилка сталася. Там, якщо це не end of file, то у нас дійсно сталася помилка, інакше ми повертаємо наше значення. Даний код спрощується, ну, в принципі, цей підхід, як ми можемо прибрати error handling, та, це не те, що ми його просто беремо і не використовуємо. А ми змінюємо дизайн таким чином, щоб нам не потрібно було перевіряти всі ці помилки. Такий принцип використовується в багатих речах. Знову ж таки, якщо ми беремо суто цей приклад, ми можемо використати сканер як тип більш високого порядку. Да? Тобто ми вводимо абстракцію, яка, по суті, під капотом має той самий буфер. В ньому вже заданий параметр переносу рядочку, тобто цей скан на нього орієнтується, ми можемо його змінити. Якщо б нам було потрібно, скан повертає true-false значення, тому можемо використати в форі його одразу, та, тобто ще раз простити. Ну і якщо у нас трапилась помилка, то ми можемо її отримати через рахунок методу error. Але якщо це помилка завершення файлу, то це не буде сприйматися як помилка. Тобто логіка та сама. Коду значно менше, він набагато простіший, взагалі немає error-хендлінгу, як бачимо, та? І воно стабільно так само працює. Такий підхід теж можете використовувати в ваших проєктах. Це вимагає трошки більше зусиль, та переглянути дизайн, подумати, які абстракції можна додати, як це обробити, але в принципі можна. Так, наступний момент. Теж зустрічав таке достатньо часто в коді, що на всіх рівнях, як тільки ми натрапляємо на помилку, ми її логуємо і передаємо назовні. Не знаю, через що це, можливо, там хтось собі просто сніпіт використовує, можливо, хтось так захищається краще, але ідея в тому, що ми або щось робимо з помилкою, або повертаємо її нагору. Тобто робити і те, і інше немає сенсу, бо клієнт теж, напевно, її залагує. Та, і, ну, окей, нам з одного моменту хочеться отримати більше інформації, щоб, ну, зрозуміти контекст цієї помилки.
наприклад, на клієнті цього контексту вже не буде. Це зрозуміло. Але ще інша проблема буває в тому, що ми можемо пропустити цей return. Тобто ми просто бачимо увагу, що у нас є обробка помилки, є цей if. В цьому обробнику щось робиться, та, але ми не переконали, ну, якби пропустили той момент, що ми уникнули цього реторну, просто видалили випадково, або забули, або ну, реально пропустили. І це вже не так очевидно, і це, знову ж таки, може бути причиною багів, особливо, якщо це якийсь складний кейс, який не був покритий юнітом, там, не перевірявся мануально і дійшов до продакшену, він якось буде працювати, але в певних ситуаціях призводити до помилок. Причому достатньо неочевидно. Тому, якщо ми обробляємо помилки, варто, мені здається, що на цьому етапі, да. Ми додаємо контекст помилки, є прикольна бібліотека, знову ж таки, від Dave Chaney Errors, який має місце там, містить метод wrap, який робить все автоматично, тобто не потрібно постійно define ці паттерни, форматування. От. Ну і таким чином ми вже повертаємо помилку ту саму, вже обгорнуту з додатковим контекстом, і це, знову ж таки, виглядає і лаконічніше, і працює стабільніше, і легше дебажити. Так. Вопрос можна по логіруванню ошибок? Так, давай. Ну, тут просто як случай, скажімо так, совсем простой. Ну і да, логірувати просто о тому, що є ошибка, це сильно просто. Вопрос такой, если надо выводить, скажем, отладочные логи. А что мать на вазе отладочный, типа дебаг? То есть, да. Ну, для сего который, варто... собственно, в продакшене он не нужен. Но вот когда ты достаточно сложная либо функция, либо продукт, и надо выяснить именно причину, в каком месте оно сбойнуло. Ну, дивіться, ми буває, що надо тут. Я зрозумів питання, ну, напевно, що зрозумів. Використовувати просто як це, логування за рівнями. Тобто, коли ми налаштовуємо логер на старті, це є наша залежність, яку ми сюди передаємо. Тобто він може бути і контекстний, і підтримувати різні формати, і також підтримувати різні рівні логування. Тобто для дебагу, для девелопменту ми використовуємо debug level. З, там, на стейджинг їх деплоємо з debug левелом, а на продакшн ми деплоємо там, їх з info левелом або warning левелом. І ми просто не бачимо цю інформацію. Тобто логи по коду вони нічим не відрізняються, ну, сам виклик логі. Та, але ми просто записуємо, десь маркуємо як дебажну інформацію, а десь маркуємо як користь. Тобто, якби логи писати не те саме, неплохий варіант. Да, звісно, тобто це логування для цього. Ну, є купа бібліотек, які це покривають зараз. Я не придумав іншого варіанту, насправді. Не, ну, понятно. Просто як посил такий, лишні логи плохо, ну, якщо треба, то нічого пойде. Ну, фічі-флагом можна ограничити якийсь контекст і там включати, виключати і логувати часті. Ні, ну, деління на уровні. Вполне хорошая схема. Нет, как уровень, это значит, ты для всех логируешь через всю систему. А, например, если у тебя фича-флаг, и ты можешь фича-флаг спросить, а вот для этого клиента надо логировать или нет. И так ты можешь дебажить конкретного клиента или, например, руму или еще что-то прям конкретный твой кейс, который ты на продакшн отлавливаешь. Ну, дивіться, це додаткова логіка, да, і наскільки вона ускладнить саме рішення. Тобто, ну, розумієте, що все одно це буде якісь іфи, там, якісь умови, складність конфігурації, це все буде додаватися. Ні, ну, це проще винести в якийсь окремий, Сань, то, що ти описуєш, пример, винести в якийсь окремий логер, специфічний для кейсу. Ну, смотри, логер вообще можно объединить с этими, с метриками, грубо говоря. Ні, тут більше вопрос ідеологічний був. Может. Не конкретные методы. Ага, окей. Вань, здесь как раз интереснее случай, когда у нас несколько ошибок может быть. Мультиэррор есть такая у Chaney, по-моему, даже. Либо у Chaney, либо у Bitnami пэкэдж. Вот как, на твой взгляд, удобная или неудобная штука? А мультиэррор навіщо? Ну, тобто, зберігати різні помилки? Да, он у тебя набирает несколько ошибок. И потом, были они или не были, из них формируют итоговую. А живой пример, где-то действительно полезное, откуда ты уже никуда не уйдешь,
у тебя заканчивает работать виртуальная машина, и из нее нужно отмонтировать те маунты, которые к ней были приделаны. И тебе нужно убедиться, что у тебя все эти точки монтирования ушли. А на каких-то двух, допустим, из пяти у тебя отмонтировать не получилось. Соответственно, желательно получить эти точки, зафиксировать эти ошибочки. Ну, це вже логіка виходить, розумієте? Тобто ви будуєте логіку поверх своїх помилок. Ну, це може бути слайс помилок. Ну, це може бути один якийсь комплексний об'єкт, але під капотом все одно там буде слайс. Ну, так і зробили. Ну, я вважаю, що це вже логіка. У нас на проєкті теж подібна річ є, да? Тобто у нас там іде процесінг даних, і під час цього процесінгу можуть різні помилки вивалюватися. Нам треба пройти його весь, щоб зібрати повний набір, якби, ерорів, які ми вже передаємо на клієнт. Ага, і от як ви з ним працюєте? У вас це мультиерор чи йде один? Ми не окремі, ми просто, у нас є сутність, ну, там, нашого рядка, row або item, та, і поряд є errors, як slice errorів, які ми набираємо. Ага. У нас же там логіка, яка формує там співвідношення, до чого це були ерори, як вони між собою пов'язані, і ми дивимося, чи є в цьому слайсі помилки, чи ні, і так далі, працюємо в цьому. Ну, це трошки вже інше, да? Тобто, я ж кажу, це вже більше сама логіка будується на цьому. Це не те, що у нас якийсь там ерор трапився. Це реально бізнесова логіка. Окей, спасибо. Так, вам дякую, дуже цікавий кейс. Добре, конкуренції. Конкуренції – це та річ, з якою можна наплутати дуже багато. Та, це, напевно, найважче дебажити, особливо, коли у вас складні кейси. І ну, тому цей зазвичай розділ виносить на кінець. Я зробив так само, як і Дейв. Я не став вам одразу розповідати, які прикольні конкуренції Go і які є без практики з ним пов'язані. Так, в Go Тіма зробила просто, мені здається, шикарну роботу. Вона максимально спростила нам роботу з конкуренції, виділила там мінімально необхідні примітиви для цього. Тобто, по суті, у нас є ченели, є Go рутини і є select statement як інструмент перемикання між ченелами. А все решта – це вже те, що додається за рахунок мови і, ну, і базується на цих маленьких примітивах. Так, що у нас є? Якщо ми розглянемо простий приклад, він трошки дивний, да? Ну, я не думаю, що таке хтось продакшн робив, або якщо навіть і робив, то там одразу випадав якби цей нескінченний луп в кінці. Да? Так, так. Тут зрозуміло, що коли ми запускаємо конкуренції, використовуємо конкуренції, коли ми запускаємо щось в такому режимі, маємо розуміти, для чого ми це робимо, і ну, які бенефіти. Да? Тобто, окрім того, що ми тут спалюємо процесор, що не бажано, ну, в принципі, не зрозуміло, нащо нам тут горути. Да? Тобто, в такому простому кейсі ми знаємо, що listening server він під капотом все одно буде обробляти всі запити в рутинах, тобто, в принципі, все окей. З приводу log fatal, як EOS exit, як і log panic, да, ми знаємо, що їх можна використовувати лише під час ініціалізації або лише в мейні, бо вони призводять до завершення програми і не дозволяють це робити, ну, в м'якому варіанті. Да. Тобто наші дефери не будуть виконані, наші там, ресурси не будуть правильним чином звільнені. Так, тобто, знову ж таки, не зловживайте конкуренції, використовуйте її там, де потрібно, ну і, в принципі, намагайтесь завжди конкуренції передавати на клієнта. Тобто, якщо щось запускається, ну, може, в принципі, за дизайн передбачено, краще це зробити явно на боці клієнта, ніж запускати всередині функції якийсь там for loop. Наступний момент, ну, це те, що ми вже трошки проговорили, так? Ми бачимо дві ці 20 методи, дві ці функції, які роблять одну і ту саму задачу, але роблять її різним чином. Тобто тут ідея ітерація всередині директорії і зібрання там переліку усіх фолдерів, які існують. Ми не знаємо розмір всередині директорії, наскільки він швидко пройде, ну, наскільки там швидка буде ітерація. І, ну, другий варіант, напевно, використовувати для цього рутин. Тобто ми отримаємо канал раніше, ніж почнеться навіть, напевно, ітерація по цій, по всім директоріям. Такий елемент з одного боку, якби, виглядає краще, привабливіше, да, у нас не буде блокування, очікування, у нас теоретично менше ресурсів можна на це буде
спожито, але це вимушує клієнта, по-перше, дочитати до кінця. У нас не буде інформації про те, що ми протривались по всій директорії, чи у нас там якась помилка трапилась, тобто немає ознаки завершення, ну і подібні речі. Як варіант, як це можна розв'язати? Ми можемо попросити юзера додати нам просто, ну, передати сам функцію, яка буде проходитись, ну, і робити цю логіку. Тобто ми передаємо відповідальність за там прийняття рішення, буде це через конкуренцію реалізовано, чи через просто слайс з блокуючою операцією, повністю на клієнта. Це збільшує флексибіліті набагато, та, але, ну, якби вимагає від клієнта додаткової роботи, що теж є, якби, не дуже good. Вирішуйте самі, та, тут ніхто нікого не буде нав'язувати, але зазвичай, коли ви працюєте якимись generic речима, це достатньо прикольна штука. І, до речі, такий же підход використовує, мені здається, package pass, там він використовує walker функцію, яка має проходитись і робити щось в директорії. Так, мені здається, що це майже все, та, можливо, буде якісь з приводу конкуренції питання. Добре. Ну, останній приклад, і теж як основний принцип, я думаю, ви гарно знаєте, що ми, коли запускається горутина, ми маємо розуміти, коли вона завершиться виконання, ну і мати механізми завершення. В даному прикладі Dave Chaney, він розглядає варіацію, коли нам потрібно запускати на одному порті наш основний сервіс, а на іншому порті якусь endpoint для метрик, для статистики, для такої більш дебажної інформації, для operation team. І все добре, але ніхто нам не гарантує, що цей другий endpoint, який раниться в горутині, він може відвалитися. Тобто просто закрешати. І таким чином наша аплікація буде продовжувати працювати, а, ну, якби не в повноцінному режимі. І задача синхронізації цих двох серверів і підтримувати graceful shutdown в обох варіантах, вона вже така достатньо challenging, тобто не виглядає тривіально просто. Як завершувати і керувати станом горутин, я думаю, є розуміння, чи краще розказати про це. Лучше даже показать. А, даже навіть показати. Так, добренько, я зрозумів, я тут не підготувався. Так. Контролювати життя горутини, це вимагається від реалізації. Тобто всередині, якщо у нас виходить якась логіка, там через for loop, тобто вважаємо, що ми хочемо зробити нескінченно часу життя горутину, тобто ми приймаємо якісь аргументи через канал, нам потрібно також передавати або контекст, або дан channel, який буде закриватися і майкувати, що горутина має припинити виконання. Тобто тут принцип базується на властивості закритого каналу, що закритого каналу ми можемо нескінченно читати разів. Таким чином ми можемо контролювати нескінченну кількість горутин запущених лише одним каналом, ну або контекстом, якому теж є цей канал. От. І основна річ – це контролювати або канал, або контекст, приймати на вхід при старті горутини і закривати його, коли виконання горутини нам вже не цікаво. Даний приклад базується на тому, що коли завершується виконання сервісу, він повертає помилку, тож ми можемо гасторити цю помилку і ще передаємо, по-перше, ми маємо додати додаткову метод, який відповідає за старт сервера, та, який буде приймати, ще слухати якийсь channel, і якщо звідти прилетить якась інформація, то він буде ініціалізувати процес graceful shutdown. Go вже підтримується це, тобто якщо ми використовуємо Go сервер, HTTP сервер, та, от, і в принципі, зробивши таку зав'язку на каналах, ерорах і прослуховуванні один одного, ми можемо досягти потрібного нам ефекту, тобто стоп будь-якого серверів, він нам маятне і тригерне ситуацію завершення іншого. Я не впевнений, що на словах це було достатньо зрозуміло. От, і, напевно, дійсно варто приділити цьому окремо якийсь час і виступ, щоб проговорити по тому, які є трики в конкуренції. Ну, якщо в цілому, по дизайну, по архітектурі, то я думаю, що це все. Так, і я забув сказати, що на кінці, що
принципі, ця величезна титанічна робота була зроблена Дейв Чені. Він підготував купу цікавого матеріалу, який є такий ноутс, це з приводу цих принципів. Та, є за першим посиланням Practical Go, тобто він написав всі моменти, які варто пам'ятати, враховувати. Ну і плюс я ще не зміг не пригадати ці Common Mistakes Golang. По суті, це набір порад для тих, хто починає працювати з мовою. Я раджу переглядати час від часу, бо ми знову ж таки їх забуваємо іноді. Ну і в принципі достатньо багато ресурсів по цьому питанню вже існує. Дивіться, читайте, нагадуйте собі, тобто як працює Go всередині. Особливо, коли ми часто, ну, достатньо довго працюємо на проєктах, у нас практичні знання, вони витісняють наші теоретичні знання, і ми не всі бенефіти мови можемо використовувати. У мене все, дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, я буду рад на них відповісти.